Слава Україні! Завершуємо цей робочий тиждень новинами з усіх фронтів. 24 лютого ми вперше здригнулися від звуків сирен, вибухів і слів «Розпочалася війна». Сьогодні вже 24 червня і кожен день з цих 4 місяців героїчний. Подвиг українців – нестертий із сторінок історії, як би цього не хотіли рашисти. Ми показали всьому світові, наскільки мужніми, сильними і об'єднаними можемо бути. А тепер ми ще й на крок ближче до об'єднання з європейською сім'єю. Володимир Зеленський привітав українців з наданням нашій державі статусу кандидата на вступ до ЄС. Втім, попереду у нас ще багато роботи. Від Верховної Ради України очікуємо схвалення в пріоритетному порядку євроінтеграційних законів від всіх вас високої громадської свідомості, відданості нашим цінностям і усвідомлення того, що ніхто не збудує нам європейську Україну, окрім нас. І ворога ніхто не здолає, окрім нас. На Луганщині бої не припиняються. Перестрілки тривають й у промзоні заводу «Азот», що у Сєвєродонецьку. По позиціях окупантів гатять наші тепер із новеньких систем «Хімарс». Прицільно влучають слідчі СБУ. Правоохоронці припинили діяльність організації, яка незаконно видобувала копалини з українських надр. Нею керував російський бізнесмен. Крім того, слідчі викрили мережу головного управління штабу РФ на території України. Затримано ключову особу мережі – колишнього помічника народного депутата України Андрія Деркача Ігоря Колєснікова із позивним «Ветеран». Я узнав, що главное разведуправление при захвате непосредственно Украины будет использовать две бригады спецназа, это Тамбов-Ульяновские силы специальных операций. Під час слідства правоохоронці з'ясували, колаборанти отримували кошти для створення угруповань, які мали б допомогти у захопленні нашої держави. Для реалізації своїх планів ГРУ виділяла по 3-4 мільйони доларів США раз на кілька місяців. Про це свідчать і нотатки Колєснікова, який вів приховану бухгалтерію. І поки колаборантам зачитують обвинувачення, буддійські монахи в Кіото читають молитви за Україну та вшановують полеглих воїнів ЗСУ. Підтримують бойовий дух військових і діти. Під час повітряної тривоги вони співають гімн Незалежної України. Гинуть вороги і гинуть колаборанти. У Херсоні підірвали ще одного призначеного окупаційною владою керівника управління Дмитра Савлученка. А в Росії горять не авто, а військово-транспортні літаки. Один такий Іл-76 розбився напередодні. 120 кроликів згоріли у пожежі на Львівщині. Напередодні ввечері у селі Горожів, що біля Жовкви, зайнялась дерев'яна господарська будівля. У невеличкому приміщенні господарі вирощували кроликів. Також тримали сіно для того, аби їх годувати. Тваринки були у клітках, відтак врятуватися не вдалося. Як певнять рятувальники, коли прибули на місце, будівлю повністю охопив вогонь. На щастя, його вдалося зупинити, таким чином врятувати житловий будинок. Причини займання наразі встановлюють. Поруч біля даної господарської будівлі, де виникла пожежа, знаходились також ще дві будівлі. Завдяки вогнеборцям, завдяки злагодженим діям вдалося запобігти перекиданню вогню на поруч розташовані будівлі та врятувати їх від вогню. На жаль, всі кролики загинули. Вдень вони косметологи, художники, танцівники, а ввечері їх об'єднує спільна справа. Від початку повномасштабного вторгнення і до перемоги 4 львів'янки згуртували не один десяток людей і стали надважливою ланкою у ланцюжку порятунку наших захисників на передовій. У закладі, куди до війни часто приходили на вечірні посиденьки, дискотеки, сьогодні невтомно формують аптечки за стандартами НАТО. Якість усіх складових медичної сумки волонтери перевіряють, аби кожен військовий, який її отримає, справді мав шанс на порятунок при пораненні.
Це як автоприл, раміприл, лізиноприл. Також у нас тут є і сертани, і препарати, які використовують при підвищеному холестерині, і діуретики, препарати, які використовуються не тільки від тиску, а також і від набряків. У невеличкому приміщенні коробок із медикаментами аж під стелю. Їх Марія, яка за фахом фармацевтка, впорядкувала, як у аптеці. Те, що не належить до складу аптечок, волонтери відправляють до військових шпиталів. Все, що нам приходить, ми отримуємо від волонтерів. А чого недостатньо для комплектування аптечок, докупляють коштом небайдужих, як і самі медичні підсумки. Ми розробляли спільно, навіть приїжджали, консультувались дуже довгий час, намагались зробити так, щоб для бійця була максимально ефективна. Коли поранення, то треба, щоб вона просто відкрилася, нічого звідси не випало. Та? Тобто воно має все зафіксовано в цій кишеньці. Перше і найважливіше, що вкладають до рятівної торбинки – турнікет. Їх дівчатам різні організації, знайомі принесли декілька міхів. Однак джгут, який в аптечці є одним із найважливіших елементів в порятунку життя, часто підробляють. Такі неякісні потрапляють і до волонтерів, але не у аптечки. В разі кровотечі критичної на полі бою в бійця, якщо він накладає турнікет сам собі, є на цю всю справу 30 секунд. Якщо одна людина може накласти другій людині турнікет, тоді є 2 хвилини. І зараз я покажу, що відбувається, якщо турнікет не сертифікований. І якщо це випадково нам попадається підробка, не пройшло і 20 секунд. Моя паличка в мене, шанс на втрату і врятування себе знищено просто, бо другого шансу не буде. Шансом на порятунок дівчата не нехтують і вкладають лише якісні сертифіковані медзасоби. Ізраїльський бандаж, якби він теж є дуже важливим складником і використовується дуже для багатьох і як тиснучий елемент, і, ну і звісно, що як перев'язувальний. Кровоспинне, тобто це є марля, пропитана кровоспинним засобом. Це є оклюзійна наліпка, вона є подвійна, це при пневмотораксі використовується. Так виглядає наповнена аптечка натівського зразка. Всього в одному комплекті 14 елементів, які допоможуть військовим на полі бою. Таких аптечок від лютого передали на фронт уже більше 2000. Закрили понад 200 запитів стосовно медикаментів від шпиталів. Ми замовляємо все-таки кет в Штатах, замовляємо обов'язково це за кошти, і на це постійно потрібні так само інвестиції, постійно потрібні кошти. Одна аптечка коштує близько $150. Без якісної тактичної медицини ми цю війну виграти не зможемо. Але кожен може дати захиснику шанс на порятунок та життя. Долучитися до закупівлі якісних медикаментів можна, перерахувавши кошти на картку Світлани. Реквізити для допомоги. Гривнева картка Монобанку. 53 75 41 41 20 07 92 63. Отримувач – Кухарук Світлана Вікторівна. Картка Монобанку в євро. 53 75 41 99 08 63 16 49. Укомплектовують волонтери також і тактичні наплічники для бойових медиків. Медикаментів та засобів туди потрібно втричі більше, аніж до аптечки. Навіть невелика сума може врятувати безцінне життя захисника. Тетяна Діяк, Юрій Кість, програма «Очі». Щоб було як вдома, гуртожитки львівських вишів, у яких живуть вимушені переселенці, обставляють побутовою технікою. Партію новеньких холодильників, пралок, чайників і газових плит сьогодні отримала львівська політехніка. Груз техніки на майже 700 тисяч гривень бачила і наша знімальна група. Тут є 20 холодильників, тут є 5 газових плит, тут є 35 мікрохвильовок, 40 чайників, також 10 електричних плит ще в дорозі. Все це отримає львівська політехніка, яка надала чи не найбільше місць для прихистку людям, які втікають від війни. Нині в різних гуртожитках та адмінбудівлях університету живуть понад 3 тисячі людей. Не тільки, знаєте, важливо дати місце, де людина може тимчасово пережити цю війну і зберегти своїх близьких, рідних біля себе. Важливо ще мати умови.
Такі умови для людей, яких прийняла Львівщина, разом створюють обласна військова адміністрація, представники ініціативи World Vision International та громадська організація «Допоможемо разом». Всього вже передали обладнання на 7 мільйонів гривень. Тепер закуплену техніку розвезуть по локаціях, де вона найбільше потрібна. Ця техніка буде розвезена. Розвезена і в гуртожитках, і в спортивні зали, і навіть туди ж в Славськ. У нас є керівники цих місць, де проживають люди, вони формують заявку, і ми стараємось задовольнити її. Дмитро живе в гуртожитку Львівської політехніки вже декілька місяців. Від російських бомб до Львова втікав з Харкова. Без речей, звісно. Тому таким побутовим презентам щиро радіє. Я не взяв посуд, тобто там кастрюлю, сковорідку, щоб приготувати. Тому ось якщо щось купити і розгріти, так, це дуже допоможе. Тож те ж саме і пральні машинки, щоб можна було прати речі. Це вже третій великий завіз побутових приладів для навчальних закладів Львова, в яких живуть переселенці. Раніше таку ж допомогу отримав університет Франка і Академія мистецтв. Всього планують передати техніку у 21 заклад, який приймає втікачів від війни. Опісля Львівщини програму хочуть розширити на всю країну. Святослав Драбчук, Юрій Кісь, програма «Очі». Для одних це місце реабілітації від залежностей, для інших – місце тимчасового прихистку. Таким з часу повномасштабного російського вторгнення став центр реабілітації нарко-, алко- та ігрозалежних «Назарет» на Львівщині. Нині там живуть 80 реабілітантів та понад три десятки вимушених переселенців. Як співіснують ці групи людей, чим займаються та як ламають власні стереотипи, розкаже наш журналіст Святослав Драбчук. З центральної дороги, яка веде до Дрогобича, звертаємо на бічну, що ховається в лісі. Вона й приводить нас до воріт реабілітаційного центру для залежних від алкоголю, наркотиків та азартних ігор «Назарет» Української греко-католицької церкви. Ми займаємося залежними особами, але під час повноштабної війни нам прийшлось додати ще одну ділянку, зайнятися переселенцями. І вони зараз нас тут проживають разом з залежними, один одному допомагають, працюють. І так в нас створилася ще окрема спільнота, які постраждали від війни. Це місце зовсім не схоже на центр перебування людей, які намагаються побороти залежність. Воно більше нагадує маленьке село. Ось церква. Там хтось обробляє грядки з городиною. А поміж будинками – на велосипедах та самокатах гасають діти. Ми їхали, як іще, отож, знаєте, тут же ж зразу в інтернет, що воно таке, куди ми їдемо. Ну, якісь такі трошки були, ну, як ми попали, три рази їсти, спати. Ти за що не платить таке? Таке внімання, таке, ой, я не знаю, вже як ця панімета, думала, що нема вже людей таких. 75-річна Галина Ушакова живе в Назареті вже третій місяць. Разом з сином, невісткою, внуком та свахою вони втекли з розбомбленого Маріуполя. Аби віддячити місцевим за гостинність, каже, випросила для себе роботу. І тепер прасує випрану постіль, а невістка працює на кухні. Після Маріуполя, після цих бомбардувань – це рай. Дякую місцевим хлопцям. Не думала, не очікувала, що в минулому житті у них були якісь проблеми. Звичайні, нормальні, живі і завжди готові в тяжку хвилину прийти на допомогу. Від війни в Назарет з Кривого Рогу втекла і Христина Гурова. Жінка незряча й приїхала сюди з мамою, маленьким сином та сестрою. Вона саксофоністка і мріє зібрати тут власний гурт. Серед мешканців реабілітаційного центру таки знайшлося декілька музикантів, але для бенду замало. Тому поки Христина грає для місцевих концерти соло. Є тут і піаністи є, і гітаристи є, але мені ще потрібно, щоб зробити групу, створити, мені потрібні ще барабанщики, ударники, а тут їх немає.
Мама Христини зізнається нам, що родина їхала в Назарет тільки на один день. Далі планували перебратися в Німеччину. Нині жінка відповідальна за один зі складів на території центру, куди надходить гуманітарна допомога від закордонних меценатів. Спочатку, звісно, ми дуже хвилювались, тому що ми попадаємо в той центр, де є залежні люди. А у нас діти, і маленькі діти. А потім ми познайомилися, дуже файні, чемні хлопці, дуже нам допомагають. Приємно, що люди, які нині живуть серед залежних, змінюють про цих людей свою думку, розповідає колишній наркозалежний, випускник Назарету, а нині волонтер центру Олег. Каже, повернувся сюди на четвертий день війни, щоб допомагати вимушеним переселенцям. Я щось таке, напевно, як адміністратор того всього. Займаюся також тими довідками їхніми, допомагаю з виплатами, допомагаю старшим людям, які не можуть це зробити самостійно. І от вирішую такі якісь побутові їхні от проблеми. Власне, якби незалежні люди, то центр, можливо, і не зміг би прийняти вимушених переселенців. Вони допомагали поселяти людей, зустрічали і розвантажували гуманітарну допомогу. Хоча багато людей, дізнавшись про призначення центру, до нього не доїжджали. Але потім одна жіночка приїхала, бо не було в неї виходу. Вона приїхала сюди і дуже переживала за це, але не говорила. І вже з тих, хто тут проживали, вона через два дня запиталася, а де ці залежні, як ви тут з ними і так далі. Вона каже, та вони поряд з нами тут, ці хлопці. Вона каже, я думала, що це все волонтери. Центр «Назарет» продовжить надавати допомогу як людям з залежностями, так і вимушеним переселенцям. Діє установа завдяки благодійникам Українській греко-католицькій церкві, Філадельфійській архієпархії УГКЦ та благодійному фонду «Карітас». Святослав Драбчук, Олег Гунтарчук, програма «Очі». Вчилися реформувати парки. В Інституті лідерства Українського католицького університету завершилась навчальна програма «Сучасний парк. Стратегія 3.0». Мета проєкту, ініціаторами якого, окрім УКУ, є міська рада та німецьке товариство GIZ, до 2026-го видозмінити зелені зони Львова. Участь у проєкті взяли 6 парків, а в одній аудиторії зібрали не лише керівників підприємств, які опікуються зеленими зонами, але й садівників, депутатів, екологів та громадських активістів. Дуже часто, будь-які бачення розвитку парків сипляться на тому, що немає порозуміння між цими всіма учасниками. Тому наша головна мета була зібрати якраз всіх разом, для того, щоб вони разом напрацювали те бачення, яке буде розвиватися. І таким чином є більше шансів, по-перше, що це буде те, що парку потрібно, по-друге, те, що можна буде реалізувати. Учасники презентували розроблені під час навчання стратегії розвитку Стрийського, Снопківського, Замарстинівського парків, парку Погулянка, Горіховий Гай та парку Левандівське озеро. Деякі ініціативи з розвитку парків планують реалізувати вже цьогоріч. Інші, більш масштабні, мають завершити впродовж наступних 5 років. Не забудьте прогулятися парком й цими вихідними, аби наступний тиждень розпочати сповненими сил. Мирної нам ночі і до зустрічі!